Про свої наміри рішуче боротись з нелегальними мігрантами та з тероризмом Дональд Трамп говорив ще під час передвиборчої кампанії. Тоді вперше пролунали його думки стосовно нелегалів, яких чекає депортація, а їх в країні більше 11 мільйонів. Згодом Трамп озвучив ще один спосіб боротися з тими, хто незаконно потрапляє до Сполучених Штатів. На кордоні з Мексикою з'явиться новий міцніший паркан. До того ж, впевнений президент, зведений він буде за рахунок мексиканської сторони. У відповідь Енріке Пеньє Ньєто, президент Мексики, відмовився від зустрічі з главою сусідньої країни у Вашингтоні, висловивши свою точку зору. Перший тиждень правління Трампа відзначився скандальним наказом. Він підписав документ, яким закрив кордони Америки для громадян 7 країн світу – Сирії, Ірану, Іраку, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. На думку адміністрації Білого Дому, саме ці країни експортують тероризм. From foreign terrorist entry into the United States. We all know what that means. Protection of the nation from foreign terrorist entry into the United States. That's big stuff. Таке рішення 45-го президента Сполучених Штатів викликало обурення всього світу. По самій Америці прокотилась хвиля масштабних протестів. Люди висловлюють незадоволення політикою Дональда Трампа. Тим часом одразу кілька американських судів винесли рішення щодо незаконності наказу. Відповідь президента не змусила чекати. Тимчасовий глава Мін'юсту і генпрокурор США Салі Єц, яка була призначена керувати Бараком Обамою, звільнена. Як заявив Білий Дім, Єц зрадила Міністерство юстиції, відмовляючись забезпечити дотримання правового порядку, спрямованого на захист громадян Сполучених Штатів. Американський народ обрав не імператора, а, собственно, избрал президента, который сильно обложен институтами сдержек и противовесов. Это американская система, американская правовая система так устроена. И, собственно говоря, она быстренько показала последними событиями, что делать все, что ему нравится, не получится. Так вот, как через суд было отменено его решение про запрет въезда мусульман. Аби зрозуміти підґрунтя такого рішення Трампа, варто подивитись на його електорат. Республіканська партія традиційно грає на консерватизмі певної частини населення Америки. Трамп опирався на слої таких, знаєте, ортодоксальних протестантів, яких значительне кількість в Америці, особливо на юге США, а вони являються достатньо консервативними. За великим рахунком, наказ, який підписав Дональд Трамп, це популізм у чистому вигляді, вважають політологи. Трамп обіцяв боротись з тероризмом, Трамп виконує обіцянки. До речі, саме один з його попередників та однопартійців Джордж Буш сформував поняття глобального тероризму та поставив знак рівності між ним та ісламом. Соціальні наслідки наказу президента США прогнозувати важко. Боротьба з тероризмом колись закінчилась війнами в Афганістані та Іраку. От тільки явища цього позбавитись не вдалося. Вкупі з судовими рішеннями, які призупиняють дію наказу, це вкотре доводить порожність гучних заяв Трампа. Незадоволених його політикою всередині країни вистачає. І цілком можливо, такі вкрай непопулярні рішення можуть скоротити йому строк у президентському кріслі. Можливий сценарій – те, що це буде другий досрочно прервавший свій срок президент. Український сегмент користувачів всесвітньої мережі майже не відреагував на дискримінацію мусульман. Це пояснюється традиційно просто – моя хата з краю. Україна загалом слабо інтегрована у світі. Ми слабо інтегрировані економічно, ми слабо інтегрировані політично, тим більше суспільство наше не мислить масштабами глобальними. Да? Тобто... Поэтому Украине как бы действительно все равно, у нас страна не мусульманская. Слава Богу или слава Аллаху, мы не испытывали проблем с исламистским терроризмом и терроризмом в принципе вообще, кроме когда начавшейся в 2014 году только войны. Поэтому Украину не беспокоит эта проблема абсолютно. Таку думку Олександра опосередковано підтверджує і голова Ради старішин Ради національних товариств Миколаївської області Мурат Каймаразов. Ну, це Америка. Вони вистраюють свій порядок, своє видіння, як построїти собственну країну. І з моєї точки зрення, я не можу, наприклад, осуждати або обсуждати питання, які вирішуються в цій країні. Я хочу сказати о нашій країні, в Україні. Ми повинні сьогодні строїти собственну країну.
прежде всего научившись соблюдать закон в собственной стране. Власне, серед українців і не тільки вистачає тих, хто погоджується з політикою Дональда Трампа. Хоча набагато цікавіше, як складуться стосунки Америки з Росією. Адже від цього певним чином залежить і ситуація в Україні. Марія Савицька, Руслан Іванов, Олександр Пан, крапки над «і».